Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Чи буду я жити в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися сину за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять, лукаві і вогні, її обкраденою забудуть. Ох, не однаково мені.